секретаря Житомирського обкому Компартії України. Моє обурення з нагоди тієї мінімальна пенсія, яка сьогодні становить 1400 гривень або 2000, на що можна прожити простому громадянину нашої України. Вчора чули, що прем'єр-міністр Гройсман заявив. Мова йде про тарифний геноцид. Сьогодні, на сьогодні, тарифи піднялися за останні роки фактично в 3 рази. І вижити якраз сьогодні при таких цінах, тарифних, цінах на ліки, ціни на товари першої необхідності неможливо. Причому неможливо не лише людям похилого віку. Неможливо і молоді. Молодим сім'ям не краще живеться. Їм також важко. І сьогодні ті, хто воювали в роки Великої Вітчизняної війни, відстоюючи нашу незалежність від німецько-фашистських загарбників і їхніх сателітів, ті, хто відбудовував нашу Україну, ті, хто виводив свого часу, ми вивели Україну, десятку найрозвиненіших країн світу. Вона була могутня, потужна в 91-му році. Ми не можемо дивитися, як вона гине. Тому подали ініціативу створити комітет в місті Житомирі і далі виступати з ініціативою по спасінню України, народу України. І тут в цей комітет повинні піти всі ті громадські організації і політичні сили, які розуміють, що держава гине.